Артем Павлович, що сьогодні робиться по Володимирецькій тергромаді з очисткою доріг? Ну, в зв'язку з складними умовами, які казала, нагородила нас погода, от, сьогодні ми заділи всі можливості, які є в селищі. Згідно виграного тендеру працює 4 фірми, комунальне підприємство «Аква», «Шляхбуд», «Агрошляхбуд» Саветюк Петро Миколайович і Сяцький Богдан Сергійович. Далі ми, крім цього, бачимо, що не можемо зачистити, розчистити і дороги, і тротуари. От, залучаємо техніку, яка до цього предназначена, залучаємо приватних підприємців. На даний час підприємця, залучена техніка підприємця Ямпольського, значить, Бобкат і грейдер його. Просимо і звертаємося до всіх організацій і фірм, щоб і до приватних мешканців, і особисто до вас, Людмила Васильівна, щоб прибирали біля своїх хат, біля своїх сад, біля своїх обійств, і тротуари, і ту територію, яка там прилягає. Так само керівники організації фірм і установ, біля своїх установ, біля своїх підприємств теж, щоб прибирали ті. Тому що ми бачимо, що снігу додає і додає, воно він буде сьогодні, і ніч, і завтра майже цілий день. Воно вже фактично доходить до того, що треба його буде скоро вивозити. Скажіть, а як тоді з дорогами, окрім Володимирця, в інших селах громади? Значить, по інших селах громади, ми бувших в 11 сільських радах, у нас є заключені договори, і в кожному селі, в кожній бувшій сільській раді заключені договори з підприємцями, ну, або з підприємцями, от, або з власниками транспорту. Власника транспорту, який для цього призначений, позаключали договори, і вони вже буквально в ці дні працюють і розчищають дороги по селу, які не розчищені, ну, службою автомобільних доріг області, але ж там є сьогодні претензій дуже багато до розчистки цих доріг, от особливо Степаногородський напрямок, Хіночі, та і в сторону Ветелкович, Бішляк, Новосілки, якось. Тобто, ну, це мова йде про дороги загального користування? Загального користування, які ми фактично за них не відповідаємо, але ж жителі і мешканці дзвонять до нас, тому що мають претензії до місцевої влади, що дороги не розчищені. Ну, їде тракторист, щось, є ж маршрут, є ж на карті визначено, до якого місця він повинен чистити. Він доїхав до одного села, там розвернув, доїхав до села, в селі не почистив, вернувся назад, поїхав. Ну, це добре, скажіть, а ви, як орган самоврядування, якийсь маєте вплив на от на таку халатність дорожників? Не, ну, практично не маємо. Практично не маємо, ми тільки можемо писати, я казав, скарги на гарячу лінію і все таке. Так, на гарячу, телефонувати на гарячу лінію, але і звертатися до керівництва на цих, на субпідрядчиків і особисто до них, що таке відношення. Ну, я не скажу, що халатне, там зараз взагалі ж, якщо ти вже чистиш, то дочищи до кінця. От. У них з часом пояснюють тим, що вони не знають. От, що часом міняються самі водії чи трактористи, майже, і вони не знають, куди її відчистити. Добре, скажіть, значить, якщо людина там от вийшла, скажімо, сьогодні нам говорять, договорі вийшли люди на зупинку, трактор по дорозі пройшов, зупинка не почищена, тобто якраз оцей намет стягнутий в бік зупинки, і людям важко дійти до транспорту. Тобто це все-таки халатність дорожників. Тобто ті телефонні номери, які раніше опублікувалися, відповідальних за дороги, людям треба телефонувати і свої, скажімо, претензії висловлювати. Так, да, звісно, що так. Я особисто в себе на сторінці на Фейсбук, я поширюю ці номери тих відповідальних
служб, які за це несуть відповідальність. От, там є вказані телефонні номери, і треба громадянам, жителям нашим звертатися до них. Ну, за кожною зупинкою ж не послідкують. Вони повинні прочистити дорогу центральну, і зупинка – це їхня, як я казав, входить в їхні. От, два рази там чуть-чуть казав, проїхав вперед-зад, щоб зараз, і кажу, сніг, і заховатися від снігу, зайти туди можна. А так, зараз нагорну тільки, чугури, майже до метра, то туди не можна і зайти. Зрозуміло. Це... Тобто по громаді, по Володимирецькій тергромаді, ви плануєте дати раду цьому всьому апокаліпсису сніговому, який сьогодні десь падає з неба? Мусимо дати, і в даний час ми залучимо, якщо треба буде ще більше транспортних засобів, щоб це ліквідувати, як не ліквідувати, я казав, стабілізувати обстановку, тому що я сьогодні хочу звернутися, якщо можна, і до самих пішоходів, да, і до самих людей, і до власників транспортних засобів. Ну не виїжджайте, ну якщо нема необхідності, не виїжджайте. Перше. Друге, не залишайте ці транспорти на проїжджій частині, тому що ну сьогодні, якщо так коротко говорити, це не сильно для себе, казав, задоволення ці всі роботи. От, якщо вже йде техніка чиститься, а ми вже плануємо часом по два трактори, один за другим іде, і стоїть одна машина на дорозі, все, воно вже не об'їжджає, вже воно не це той вже перешкода. Ефект. Це вже перешкода. Це вже перешкода. Якщо декілька машин, то вже то дуже погано. То що я звертаюся і до власників транспортації, якщо нема такої необхідності, не виїжджайте, не це. Не робіть, казав, собі проблеми. І вже сьогодні, якщо взяти ті дні, так не було, а сьогодні вже декілька аварій в Володимирці було, і таких не легкі ті аварії, але ж вроді і вранці от сьогодні посипали повороти, все, сніг їде, що ж воно, та посипка теж фактично нічого не дала. Після цього мусиш згортати сніг, прибирати сніг. То пісок весь піщано-сольова суміш згорнулася. От, і дорога дійсно, що під низом на любій дорозі зараз лід, а зверху пуки сніг. От, і добре, сьогодні... зрозуміло. Дякую, Арсен Павлович, за вичерпну інформацію. Я бажаю вам, як урядовцю, дати раду тому всьому лиху, яке падає з неба, але воно разом з тим гарне і симпатичний, ну, давно вже. Да, ми вже заскучали за таким да, цілом. Я казав, нам, якщо, ну, Василь, якщо нам, нам і комунальним службам, і тим підприємцям, вони ж і самим трактористам, якось сьогодні теж хочу подякувати, вони ж не сплять. Сьогодні, на завтра вони вночі, ну, наслідуючи ніч, цей ночі буде, ну, 4 години вже мають, зараз чистять, і в 4 години знову мають вийти і знову чистити. Тобто, але, фактично, вже цілодобово техніка на дорогах має перебувати. Да, так воно є, вони просто, біда, що немає професіоналів, щоб, допустим, і тих трактористів міняти, вони фактично одні ті самі люди, вони повинні передихнути, пішли. Але я кажу, хочу щоб подякувати їм, що вони цю роботу роблять. Я думаю, що ми постараємося впоратися з тим. Хоча я кажу, для нас це проблеми і заботи, а для дітей це радість. Дай Боже, 2 роки не було снігу, то вже дождемося, дождалися, то хай, кажу, хто радується, а ми працюємо. Добре, це чудово. Тоді успіху нам усім.